Радий усіх вас бачити. Ви згадували про нову реальність, у якій ми живемо. Це повний безлад. Світ живе у безладі. Це дуже хаотичний рух. Ще кілька місяців тому ніхто не міг очікувати, що ми будемо ізольовані. Не в сенсі ізоляціонізму як політики, про яку ми чуємо від деяких західних держав, а в сенсі ізоляції, яка стосується безпосередньо нас, наших сімей. Ми всі фокусуємося на економічних питаннях, на рівні безробіття, економічному спаді, на тому, як подолати COVID-19, а ключові питання, як то безпека, незалежність, російська агресія проти України, глобальний порядок, почали відходити на задній план у нинішньому глобальному світі. Я бачу певний вакуум влади в сучасному світі. Ви знаєте, природа не терпить порожнечі, а диктатори не терплять слабких демократій. І це саме те, що ми зараз маємо. У нас бракує сильних лідерів. У Європі, без сумніву, найсильніша канцлер Ангела Меркель. Як демократичний лідер, вона перша. Демократія має формувати сильне лідерство для того, щоб захищати себе і стримувати диктаторів. А зараз диктатори почуваються досить добре. Погляньте, наприклад, на президента Путіна. 13 років тому, пане посол Фрід, не знаю, чи пам'ятаєте ви, чи ні, але 13 років тому у нас була зустріч із вами та тодішньою держсекретарем Кондолізою Райс. І я, як міністр закордонних справ, показав їй карту України і сказав: «Пані держсекретар, подивіться на цю мапу. Україна оточена російськими військовими силами. Погляньте на Білорусь, Росію, на події в Криму, що відбувається в Придністров'ї. Ми в російській облозі. А 7 років потому Росія незаконно анексувала Крим і надіслала свої війська до Донецька і Луганська. Мій наступний меседж до тодішнього держсекретаря був таким: нам потрібні потужні Сполучені Штати. Зараз можу ще раз наголосити на цьому. Нам необхідне потужне американське лідерство, сильні Сполучені Штати і Європейський Союз. Ваша трансатлантична єдність – це найкращий рецепт, як зупинити і стримати диктаторів, таких як Путін. Україна стримала російську агресію. Без сумніву, ми зробили це за підтримки наших західних союзників та вільного світу. Але що мене непокоїть зараз? Україна і досі в оточенні Росії і під загрозою повномасштабної російської агресії. Ми захистили нашу батьківщину і захистили вашу незалежність та вашу демократію. У нинішніх умовах я глибоко переконаний, що Мінські домовленості – це не просто дорога в нікуди. Це домовленості, які ведуть прямісінько у російську пастку. Скажу відверто, росіяни спонукають Україну, що само по собі вже є неприпустимо, легітимізувати через так звані місцеві вибори та дивні робочі групи з представниками Донецька і Луганська. Вони хочуть легітимізувати своїх маріонеток. Ідея Росії полягає в тому, щоб зруйнувати Україну як незалежну державу. Я переконаний, що у нинішніх умовах виконання Мінських домовленостей у російській інтерпретації, у російському тлумаченні – це катастрофа для українського народу і української держави. І тут найкращою відповіддю має стати єдина позиція з Європейським Союзом. Нам потрібне потужне лідерство Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Путін має усвідомити,
що він не зможе вирішувати свої проблеми за рахунок України. Він має зрозуміти, що політика замирення агресора, яка показала свою неефективність у минулому столітті, не буде у нинішніх умовах застосована до нього. Путін хоче займати центральне місце серед усіх диктаторів Європи. Ми мусимо їх зупинити і захистити Україну як одного з головних захисників демократії у Європі. Ми це показали, ми це довели, тож давайте разом це зробимо. Ми потребуємо потужних, сильних і ефективних інституцій. Не у сенсі бюрократії, а у сенсі інституцій, на які могли б покладатися люди. І це питання ефективності, про що говорив Данило. Чи є у нас сильна держава, сильне керівництво, яке може протистояти будь-якій кризі, в тому числі і COVID-19? Під час цієї частини нашої дискусії ми кілька разів згадували слово «довіра». Зі своєї політичної кар'єри, відверто скажу, дуже складно отримати довіру. Але дуже легко довіру вбити усіма цими новими інструментами, про які ми згадували. Фейсбук, Твіттер, соціальні мережі, брехня і обман. На мою думку, вже немає справжньої, повноцінної свободи слова. Що ми спостерігаємо зараз у певних частинах світу? Те, що можна назвати свободою брехні. І це найбільший виклик. Під час нашої дискусії ми згадали лідерів, які користуються довірою своїх націй. Це результат гарної інформаційної кампанії, реальної свободи слова, результат того, що люди отримують правду і реальну інформацію про те, що відбувається. Але у сучасному світі усе біле можна легко подати як чорне, усе кругле змалювати як квадратне. Тож я вважаю дезінформацію одним із найбільших викликів, на який треба реагувати негайно. Цю роботу виконують глобальні ЗМІ, такі як Washington Post, New York Times, глобальні медіа, які борються за свободу. Те ж саме відбувається і в Україні. Але ми маємо брак простору свободи слова. Йдеться про те, хто володіє засобами масової інформації в Україні, українськими телевізійними каналами. Наприклад, Путін контролює 50% усіх новинних каналів в Україні. А це означає, що він на 50% може легко контролювати уми та серця українців. Отже, мета Путіна, про що ви мене запитали, Даниле, не транслювати власний наратив. Мета Путіна – підірвати правду. Мета Путіна – принести хаос в Україну і в Західний світ. Мета Путіна – підірвати довіру. Довіру до лідерства, довіру до лідерів і до цінностей. І ми повинні з цим боротися. Нашою власною правдивою інформацією, реальною свободою слова, ефективною журналістикою та незалежними новинними ЗМІ. У майбутньому ми побачимо цілу низку чорних лебедів. COVID-19 – це черговий чорний лебідь. Це шлях розвитку світу. Відбувається криза, і ми маємо знайти шлях, як подолати цю кризу і вийти з неї сильнішими, ніж були раніше. Я залишаюсь дуже оптимістичним. У 2014 році навіть більшість наших друзів не були впевнені щодо майбутнього моєї країни. Усі боялися, що Україна буде завойована Російською Федерацією.
Але цього не сталося і ніколи не станеться. Ден Фрід за адміністрації Барака Обами був одним із ключових ідеологів санкцій проти Російської Федерації. У співпраці з Європейським Союзом, канцлером Ангелою Меркель та усім Європейським Союзом ми показали, що ми сильні. А сильні ми, коли стоїмо пліч-о-пліч, коли ми об'єднані. Я досі вірю в Сполучені Штати Америки як лідера вільного світу. Я досі переконаний, що європейський проект, я маю на увазі Європейський Союз, є життєздатним, і він виживе. Я вірю у світле майбутнє України. Так, дорога не буде гладкою, цього складно досягти, але нинішній президент та чинний уряд мають дотримуватися порядку денного реформ. Вони мають зробити рішучі кроки, аби, з одного боку, подолати різноманітні кризи, що постали перед нами, а з іншого – боротися за краще майбутнє України, яка має стати частиною родини Європейського Союзу та НАТО. Усе в наших руках – довіра і віра в майбутнє, у цінності, віра в наші можливості досягти кожної цілі, яку ми перед собою поставили.